На сьогодні обласна рада є власником 118 комунальних підприємств, закладів та установ. 93 із них належать до різних сфер життя населення і утримуються з обласного бюджету. Як витрачати менше коштів на їх утримування, міськували обласні чиновники спільно з керівниками цих закладів. У нас є претензії до окремих керівників. Знаєте, вони себе так почувають, як нібито вони самі по собі, громада сама по собі, а органи управління самі по собі. От такі собі, знаєте, всі незалежні. І на свій розсуд щось там роблять, так? А ми кажемо про необхідність здійснювати управлінські функції, ставити відповідні завдання, куди ми хочемо прийти, так, і контролювати це. Найбільше навантаження на обласний бюджет складають комунальні заклади охорони здоров'я. Тому обласна рада буде впроваджувати заходи щодо оптимізації мережі з метою раціонального використання коштів, при цьому забезпечуючи якісну медичну допомогу. Хвилює чиновників сьогодні і робота комунальних підприємств, а таких є 17. Тобто із 17 лише маємо 7 прибутки, 4 збитки. Де збитки? Зафіксовано. В Рівненському обласному виробничо-комунальному підприємстві водопровідно-каналізаційного господарства «Рівнеобводоканал» 15,5 мільйонів збитків. Обласне комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Рівне» 976 тисяч гривень збитків. Комунальне підприємство «Рівне паливо» 265 тисяч гривень і газета «Вісті Рівненщини» 40 тисяч гривень збитки. У підсумку наради керівники комунальних закладів отримали декілька доручень. Серед них – привести у відповідність до діючого законодавства усі статути та запровадити практику затвердження фінансових планів. Олександр Тузар, Артем Лаговський, новини Рівного.